Тюремний бунт. Майже пів тисячі в'язнів Бердянської виправної колонії відсьогодні голодують. Вони проти тортур, які нібито вже кілька тижнів учиняють над ними наглядачі. Про це повідомили вікна правозахисники Міжнародної організації захисту прав засуджених і самі в'язні колонії. В Бердянській колонії відбувають кару за нетяжкі злочини – крадіжки та пограбування. Більшість засуджено вперше. Натомість у пенітенціарній службі факт відмови в'язнів від їжі підтверджують, а побиття – ні. Действительно, часть осужденных не стала принимать пищу. Для проведения разбирательства создана рабочая группа, которая выяснит все обстоятельства произошедшего. Официально фактов избиения не зарегистрировано. Утром не ел никто. Кстати, называют, что причин с того момента, когда пришел к нам новый первый зам, избивает. Зона не оттаскивается. Дело в том, что закончился уголь в учреждении. Нет пищи, не соответствует никаким стандартам. Не кончать вообще, кроме аналогина, там не добьешься ничего.